Ракетні катери «Тральщики» та добудова двох баз для ВМС – такі перші результати підписаного в Одесі меморандуму між Україною та Британією. Угоду уклали на борту англійського есмінця «Дефендер», який гостює у місті з 18 червня. Втілювати плани, як то кажуть, у металі почнуть через місяць. Ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб закупити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. За меморандумом, Україна та Британія будуть спільно розробляти кораблі та катери, англійці допоможуть з модернізацією вітчизняних суднобудівних заводів, а також з будівництвом двох баз для українських ВМС. У командуванні розкрили деякі деталі угоди. Домовленості, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів, дообладнання відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Найближчим часом українські ВМС поповняться двома мінними тральщиками зі складу ВМС її величності. Йдеться про проект «Сендаун» розробки початку 90-х років. Кораблі відремонтують, модернізують та передадуть нашій державі.